Привіт. Ти коли-небудь відчував, що життя крутиться як божевільна карусель, а ти не встигаєш за нею? Здається, що світ навколо змінюється швидше, ніж ти можеш моргнути. Не хвилюйся, ти не один такий. Знаєш, у цьому шаленому світі є щось стабільне і надійне. І це ти сам. Так, не дивуйся. Ти – єдина константа у своєму житті. Коли все навколо летить шкереберть, ти залишаєшся собою. Твій досвід, твої цінності, твоя внутрішня мудрість – це той фундамент, на якому ти можеш збудувати що завгодно. А тепер уяви, що якби ти міг розкрити весь свій потенціал? Ого, аж мурашки по шкірі, правда? Більшість людей використовують лише малесеньку частку своїх можливостей. А ти? Готовий побачити, на що здатен насправді? Знаєш, є така крута фраза від американського філософа Вільяма Джеймса. Він казав: «Найбільше відкриття мого покоління полягає в тому, що людина може змінити своє життя, змінивши свій спосіб мислення». І знаєш що? Він мав рацію. Ти – режисер свого життя. Так, обставини можуть підкидати сюрпризи, але ти вирішуєш, як на них реагувати. Ти обираєш, куди йти далі. І ось тут ми приходимо на допомогу. Ми розробили унікальну програму, яка допоможе тобі розкрити свій справжній потенціал. Це як ключ до скарбниці, про яку ти навіть не здогадувався. Що ти отримаєш? По-перше, ми навчимо тебе добиратися до прихованих ресурсів твоєї підсвідомості. Уяви, що в тебе є суперкомп'ютер, який ти використовував тільки для ігор. А ми покажемо, як запустити на ньому найкрутіші програми. По-друге, ти розвинеш свою інтуїцію та емоційний інтелект. Це наче отримати суперсилу, ти зможеш краще розуміти себе та інших, ухвалювати мудріші рішення. А ще ти зможеш буквально перезаписати свою життєву матрицю, викресливши з неї ті твої рішення, які призвели до сьогоднішньої ситуації. Сьогодні – це результат вчорашніх твоїх виборів. Щоб змінити завтра, потрібно змінити сьогодні. Чи не так? А по-третє, ти опануєш потужні техніки саморозвитку. Це не просто красиві слова. Це реальні інструменти, які допоможуть тобі долати перешкоди і досягати цілей. І нарешті ти знайдеш внутрішню опору та впевненість. Знаєш це відчуття? Коли ти стоїш на твердому ґрунті і точно знаєш, хто ти і куди йдеш. Можливо, зараз ти відчуваєш, що застряг. Можливо, ти прагнеш якогось прориву, але не знаєш, з чого почати. Або, може, ти просто готовий до глибинних змін у своєму житті. Хоч би що це було, наша програма для тебе. Це твій шанс відкрити двері до нової, кращої версії себе. Твоя подорож до справжнього успіху починається тут і зараз. Не чекай на завтра, не відкладай на потім. Зроби перший крок прямо зараз. Повір у себе і почни змінювати своє життя сьогодні. Приєднуйся до нас і давай разом створимо твою історію успіху. Я Вікторія Височанська. Запрошую вас сьогодні дізнатись більше про унікальний підхід, який дійсно змінює життя людей. Знаєте, я вірю, що кожна людина – це цілісна і досконала сутність. Ми всі створені з неймовірним потенціалом і безмежними можливостями. Все, що нам потрібно – це навчитися правильно використовувати цей безцінний дар. Я і моя команда фахівців спеціалізуємося на коучингу та регресивній терапії. Я – автор програми проривної трансформації особистості, яка поєднує найефективніші методики. Коучингові інструменти, які допомагають зміцнити зв'язок з підсвідомістю, розвинути інтуїцію та повірити у свої безмежні можливості. Телепатичну регресивну терапію, яка дозволяє зануритися у ваше внутрішнє програмне забезпечення та оновити життєві установки. Роботу з психосоматикою тіла, яка допомагає досягти цілісного результату. Мій власний досвід та досвід тисяч моїх клієнтів показує, що таке поєднання методик дає вражаючі результати вже з першого сеансу, адже тільки отриманий досвід самостійної роботи над собою дає довготривалий результат.
Особисто я, крім освіти та досвіду в коучингу вже понад 15 років, маю здібності до телепатичного считування інформації. Це дозволяє мені отримувати глибинні дані з підсвідомості клієнта, що значно прискорює процес трансформації. Я закликаю вас подбати про свою внутрішню свободу і обирати для себе найкращих фахівців, бо ви цього варті. Під цим відео ви знайдете посилання на міжнародну платформу коучів, де можна ознайомитися з моїми статтями та роботами моїх колег. На нашому сайті ви також знайдете повний перелік наших послуг. І ще дещо. Для тих, хто додивився це відео до кінця, у нас є особливий подарунок. Напишіть на електронну адресу, вказану під відео, щоб дізнатися деталі. Дякую за увагу. Чекаю на вас і готова допомогти вам розкрити ваш справжній потенціал.